Тернополянин у десятці кращих. Доцент Тернопільського медуніверситету Андрій Ковальчук став переможцем всеукраїнського туру міжнародного конкурсу «10 кращих молодих професіоналів світу». Першу сходинку п'єдесталу він посів у номінації «Медицина. Інновації в галузі медицини». І зараз науковець готується до участі у світовому конгресі, який відбудеться у Японії. Які досягнення вразили журі у сюжеті? У свої 35 років Андрій Ковальчук – завідувач відділення опікової травми та пластичної хірургії Тернопільської міської лікарні швидкої допомоги, автор 8 патентів та винаходів. Мотивація для росту з'явилася сама по собі. 8 років тому виникла проблема із якісними інструментами для трансплантації шкіри. У невеликій майстерні Андрій Ковальчук спочатку сам, а згодом з іншими фахівцями почали удосконалювати інструменти. Сьогодні це підприємство, де виготовляють високотехнологічне обладнання для пересадки шкіри. На сьогоднішній день запатентовано і впроваджено в клінічну практику, як я вже говорив, ціла серія. Тобто це є різні інструменти для проведення, для, скажімо, реалізації різних задач відновної хірургії ран. Йде мова про, скажімо, інструменти, які застосовують на ранніх етапах хворих з опіковою травмою з метою видалення втраченого шкірного покрову. Електричний дерматом – прилад, що слугує для взяття тонких клаптиків шкіри задля подальшого пересаджування. Дерматом, пояснює сутність розробки Андрій Ковальчук, стерильна ріжуча головка, яка є змінною. Її використовують одноразово. Це знижує до мінімуму ризик зараження пацієнтів небезпечними інфекціями. Такі інструменти дороговартісні, тим паче, що найближча країна, яка їх виготовляє – Росія. Тому принципово було зробити електродерматом у нас і дешевше. Сьогодні цей інструмент з Тернополя використовують у більшості опікових відділень держави, а під час АТО потреба у ньому зросла в рази. У 12 військових шпиталях є винахід Андрія Ковальчука, адже завдяки цьому медичному пристрою можна врятувати людей, які мають навіть 80-90% опіків. Коли відбувається якась подія, можливо, неприємна подія, коли йде мова про Дебальцеве, чи якщо ми пам'ятаємо, коли випадок, коли збили з нашими бійцями гелікоптер і погоріли, там один солдат був з Івано-Франківська, залишився живий, то власне його лікували нашим інструментом. Тобто нині його остання розробка – перфоратор для шкірних трансплантантів, завдяки якому у кілька разів збільшується площа закриття ран. Вихід молодого науковця у десятку кращих молодих професіоналів цілком заслужений. Восени цього року у Японії Андрій Ковальчук візьме участь у Всесвітньому конгресі, де відбудеться фінальна церемонія нагородження лауреатів цього міжнародного конкурсу. Сподіваємося, що до десятки видатних молодих людей світу потрапить і винахідник з Тернополя.